є п'ята улюбленець батька. Давайте завітаємо до будинку, що стоїть за рогом вулиці. Там незабаром почнуться нові пригоди. Привіт! Пограєш з нами? Гурію, я бачу, ти пробуєш малювати. Мабуть, це мавпа? Безперечно! Припиніть кепкувати з мого малюнку! Чого це вам спало на думку, що я малював мавпу? Це ж Рафлес! Ні, я не знала! Справді? Так? Між іншим, чому тобі схотілося намалювати Рафлес? Це допоможе нам у пошуках, коли ми повернемось назад у часі. Так? Слушно. Це чудова ідея, але хіба можливо впізнати Рафлес? Добре, Крісе, якщо ти вважаєш малюнок поганим, сам намалюй Рафлес. Ні, мій малюнок не буде кращим. Стривай, можливо, внизу у великому батьковому столі є фотографія Рафлес. Піду пошукаю хоча б одну для тебе. Ні, ми не можемо чекати. Джой, будь ласка, намалюй ти. Але я зовсім не вмію. Джой, ти допоможеш мені? Ой, хвилиночку, мама Кріса. Швидше. Вибачте, треба йти. Мій малюнок справді поганий. Мені подобається. Ходім, бо ще перешкодять. Цього разу не повернемось, доки не знайдемо її. Я матиму це на увазі. Заходь у комп'ютер. Зворотний хід, час та простір змінюються. Комп'ютер транспортує Урія та Гізмо крізь час на древню землю ханаанську. Друже Урію, де ти? Де ти є? Я тут, Гізмо, не хвилюйся, ось я! Ми приземлились на поле стиглої пшениці. Я не думаю, що Рафлес може бути тут, бо тут дуже лоскотно. Ці поля пшениці на околицях Хеврону належать Якову, онуку Авраама. Ісахаре, обід готовий. Дякую. А це тобі, Юдо. Ці хлопці, у яких обідня перерва, сини Якова. Вони тяжко працюють, збираючи врожай на великих полях свого батька. Всього їх 12. Рувим – найстарший, Симеон – другий син, Левій – третій, Юда – четвертий, Дан – п'ятий, і Нефталим – шостий, Гад – сьомий, Асир – восьмий, Іссахар – дев'ятий, Заволом – десятий. 11-го сина звуть... Йосипе! Йосипе! Це наймолодший з 12 синів. Його звуть Веніамин. Привіт, Веніамине! Дорог, батько просив принести оце. Дивись, особливий обід для тебе. О, дякую! Батько сказав, щоб сьогодні ввечері ти прийшов раніше, тому що на тебе чекає подарунок. Який? Ні, це буде сюрприз. Бувай! Ще побачимось! Не забудь раніше повернутись! Особливий обід, дивно. Що батько дає нам на обід? Лише хліб? А дивись, що він дає тобі. Брати, не будьте такими дріб'язковими. Рувиме, ми усі брати, але батько ставиться до нього краще, ніж до нас. Він правий, Рувиме! Безперечно, Йосипа пестять! Зрозуміло, Йосип та Веніамін народились, коли батько був немолодим. Тому вони для нього особливі. Це несправедливо стосовно нас. Ей, Левію, припини! Чому це? Нам це не бридло. Що? Поміняємось. Ми з'їмо твій обід, а ти за нас працюватимеш, улюбленець батька. Як ви можете? Я скажу тобі як. Закінчу задержати, або ми скалічимо тебе. Що? Молодець, Юдо! Так, ми це правильно. А ми відпочинемо! Подивіться на моїх братів. Вони погано до мене ставляться, як і попереджала мене мати перед смертю. Рахіль, як ти? Тобі скоро покращує. Якове, я вже не одужаю. О, Рахіль, благаю, тримайся. Ти мусиш одужати заради наших дітей. Мамо! Якове, коли мене не стане, боюсь, що старші брати погано ставитимуться до Веніаміна та Йосипа. Це турбує мене. Дуже. Турбує. Я не допущу цього. Мої сини, хоч вони від різних матерів, усе ж таки брати.
Йосипе, дорогий, якщо буде дуже важко тобі, звертайся до батька. Та не забувай доглядати маленького братика. Ох, мамо! Рахіль! Мамо, не залишай мене! Що? Гей! Боже! Вибач! Між іншим, що ти робиш на пшеничному полі? Не серце, ми хочемо знайти Рафлес! Рафлес? Ось її малюнок, дивись! О. А це так, ніколи раніше не бачив таку вівцю! Вівцю? Це собака! Ходімо далі! Зачекай, Гізмо! Бажаю знайти її! Дякуємо! Бувай! Це мені? Вдягни це, Йосипе! Зараз! Глянь, подобається? Чудово, ти схожий на принца, Йосипе! Справді? Так? Діти, не перебільшуйте. Це найкращий подарунок, який я мав, дякую! Тату, я теж такий хочу! Гаразд, я тобі зроблю, коли ти підростеш і станеш великим, як Йосип. Так, схоже, хтось одержав нове вбрання. Знаєш хто? Батьків улюбленець. Так, подивіться на той отис. Це батько йому пошив. Хіба Йосип не схожий на справжнього принца у новому вбранні? Так, де наш новий одяг? Це тільки для улюбленця. Батьку, це несправедливо. Ти псуєш його? Це вас не стосується. Ми ненавидимо його. Як вам не соромно, Йосип, це ваша власна кров. Чому до нас не ставиться добре? Тому що не хочу, бо ви цього не заслуговуєте. Я знаю, що ви сьогодні на полі примусили Йосипа працювати замість вас. Рувиме, скажи, як ти таке дозволив? Ну... Йосипе, то ти на нас поскаржився? Тому що мати так наказувала. Рахіль знала, що таке може трапитись. Як покарання, ви виконаєте роботу Йосипа, ясно? Несправедливо. Як ти до нас ставишся? Жодних скарг. Віднині вам краще слухатись мене. Інакше беріть свої речі і забирайтесь. Не вірю, що мої сини можуть погано ставитись до брата. Ідіть до себе. Ох, відправив усіх. Батько ставиться до нас, як до малих дітей. Йосип справжній виродок. Розгулює бундюжно, наче принц. Не здивуюсь, якщо батько змінив свою волю і заповів своє багатство Йосипу. Так, ми втратимо все. І це через Йосипа. Нехай забирається геть. Так, нехай йде. Залякаємо його. Гарна ідея. Стривайте! Батько одразу здогадається про наші дії. Навіщо нам погіршувати ситуацію? Так, дійсно. Почекаємо, що буде далі. Брати, почекайте. Брати, почекайте! Чого тобі, Йосипе, нам треба працювати? Я знаю, але хочу розповісти вам про те, що наснилось. О, і що наснилось? Неначе ми всі разом працюємо і в'яжемо снопи серед поля. Аж раптом мій сніп почав уставати у повітрі. Потім ваші снопи прибігли. Вони оточили мого снопа і почали вклонятись йому. Скажіть, хіба це не диво?
це і справді дивно, тому що розтлумачується так, ніби ми вклоняємось тобі. Не дотикайся. Ніколи в житті. Сон здавався мені дійсністю, і я відчував себе справжнім принцем або царем. Не думай, що ти правитимеш нами. Сни не збуваються, забудь його, Йосипе. Ходім, запізнюємось. Гаразд. Ходім. Нісенітниця. Йосип цар. Боже, чому вони так насміхаються над моїм сном? Я вірю, твій сон може здійснитись. Ну, чи хочете почути, що мені снилось минулої ночі? Що ж було на цей раз, Йосипе? Продовжуй, розкажи свій сон. Угу. Снились мені 11 зірок, а також місяць і сонце. Вони обертались навколо мене. Наче я керував ними. Ніби сонце, місяць і зірки усі підкорялись моїй команді. Я тепер думаю, ти вигадав цей сон. Схоже, Симеон правий. Скажи правду. Це правда, повірте. Навіщо мені брехати? Йосипе! Тату, прошу, вір мені. Йосипе, коли твої брати завдавали тобі прикрощів, я завжди захищав тебе. Але цього разу ти не правий. Чому? Оце я був у твоєму сні. Я і твоя мати, і брати. Ти хочеш, щоб я та вони уклонилися тобі до землі? Я, ну... Досить про це, зрозуміло? А зараз сини усім до роботи. Угу. Йдемо. Слухаємося. Йосипе, вам з братом вже час іти годувати веслюків. Добре. Я казав правду. Ходім краще. Іду. Можливо, я був грубим з хлопцем, але ці його сни турбують мене. Що вони означають? Спочатку снопи пшениці вклонялись йому, потім сонце, місяць та 11 зірок. Ах, а може ці його сни пророчать, що коли Йосип виросте, він одного дня матиме владу? Яків вирішив, що це, мабуть, правда, і доручив Йосипу особливе завдання. Йосипе! Що? Будь ласка, сходи до Сихему. Це не туди брати погнали пасти сотари? Я хочу, щоб ти був моїм наглядачем і перевірив отари. Коли повернешся додому, доповіси. Справді? Я буду твоїм наглядачем? Але ж Сихем так далеко. Можеш їхати на моєму улюбленому віслюку, візьми їжі для братів. Добре. Йосипе, коли виростеш, можеш стати моїм спадкоємцем, отже вчись управляти тут, як я це роблю. Ох, це дуже складно, але я спробую. Це добре, синку. Щасливої безпечної дороги! Будь обережним, синку! Буду, до побачення, Веніамине! Бувай, Йосипе, щасти! Отже, Йосип відправився до Сихему, де сподівався знайти своїх братів, що випасали отари. Але коли приїхав, братів там не було. Йосип запитав у незнайомця, чи не знає той, де вони. Я чув, як вони казали, що відвідають Дотаїн. Знаєш, де це? Угу. Сподіваюсь, ти знайдеш їх. Йосип пішов за братами і знайшов їх у Дотаїні. Що? Цікаво, хто це? Брати! Що? Що таке? Хтось іде! Брати, вітаю! Хто це? Знайомий голос? Схоже, що це Йосип. Чому він прийшов? Щоб розказати нам про свої дивні сни. Здрастуйте! Не чекали тебе тут зустріти. Оп! Чому ти тут з'явився? Тому що батько хотів забезпечити вас всіх їжею. Дякуємо, що прийшов і приніс її. Будь ласка. Батько дозволяє йому їздити на своєму улюбленому віслюку? Звичайно, дозволяє. Адже він послав мене сюди бути його наглядачем. О! Тебе? Яка образа? Коли повернусь, я повинен розказати йому, як ви тут. Йосипе! Ох, Рувиме! Як вам це подобається? Наглядач! Новий! Привіт, Рувиме! Як дізнався, що ми у Дотаїні? Я відправився до Сихему, а коли вас там не знайшов, запитав на знайомця, куди ви пішли. Час вже настав. Треба вбити його, інакше все забере собі. Брати, послухайте. Ми вб'ємо його і кинемо тіло до ями. Гаразд, так і зробимо. А, це так. Добре.
Ровим підслухав плани братів і переконав їх кинути Йосипа до ями, але не проливати його кров. Ровим хотів пізніше повернутися і врятувати Йосипа. Симеоне, прокинься. Давай швидше, поки Йосип спить. Я розбуджу інших. Добре. Ви не завдасте мені шкоди, благаю, брати! Сюди! Кидайте Йосипа сюди! Рувиме, допоможи! Його нема! Солодко спи! Ні, не треба! Благаю, хочу вибрати звідси! Так тобі й треба! Подержи, щоб не був таким нахабним! Улюбленець батька! Заради різноманітності познущаємось з тебе. Ми його тут залишимо, і хай ним займуться дикі звірі. Але це буде те саме, якби ми пролили його кров. Рувим сказав цього не робити. Дивіться, он іде караван купців ізмаїльтян. Мабуть, вони прямують до Єгипту. У мене є ідея. Що ти надумав? Вітаю, ізмаїльтяни, зачекайте! Це лише купці. Хочеться, щоб Рувим прийшов врятувати. Любий Боже, прошу, допоможи. За що мої брати так погано зі мною поводяться? Благаю, Боже, допоможи мені. Йосипе! Йосипе! Ти чуєш? Сюди! Симеоне! Це я! Тримай мотузку! Місто вхопись, ми тебе витягнемо звідси! Готовий? Готовий! Тримай його! Схопив! Ах, полегшило! Спасибі, брати! Я можу йти додому? Ні, ти не вирушиш! Що ви хочете? Це він, так? Так, це мій брат Йосип! Йосипе, віднині я буду твоїм новим господарем. Чому? Тому що брати твої рідні продали тебе мені за 20 срібняків. Що? Це заради твого блага, Йосипе. Ми збирались покарати тебе на смерть, але вирішили не проливати кров. Не продавайте мене в рабство, благаю. Це нагода побачити Єгипет. Ні, я не хочу до Єгипту. Я хочу додому, до батька, до Веніаміна. Не продавайте мене. Ми вже продали тебе. Взяли гроші. Отже, справу зроблено. Ні, не робіть цього! Ходімо вже! Ні, будь ласка, братики, прошу! Тихо, тихо! Що ти тепер батькові скажеш? Я знаю, що робити. Мочіть красиве вбрання Йосипа у кров козла! Навіщо? Щоб батько думав, ніби його з'їли дикі звірі! Звичайно, чудово! Пустіть мене! Я хочу додому, до батька! Що? Дивись, тато, це його речі. Так, це вбрання Йосипа. Схоже, що на нього напали дикі звіри і пошматували. Юда знайшов одяг, коли ми вертались додому з Дотаїну. Ми засмучені. Мій рідний синок помер. Ох, Йосипе, чому забрали тебе від мене? Сину мій улюблений, я справлятиму жалобу по тобі до кінця моїх днів. Батьку! Йосипа немає. Що трапилось, тату? Він... Так, він помер. Звірі загризли і пошматували. Мій улюблений син, мій Йосип, пішов навік. Тату, ми повинні сподіватись. Він міг врятуватися ще, можливо, живий. Я піду шукати його. Прошу, брати, утішайте його. Стій, я хочу йти з тобою. Ой. Жодної надії. Ми на півдорозі до Єгипту. Прощавай, тату. Прощавай, братику Веніамине. Любий Боже, дай мені можливість ще побачити їх. Раз, два. Три, чотири. Раз, два. Три, чотири. Ти можеш бігти трохи швидше? Як стосав на перепочинку? Ми стоїмо більше, ніж рухаємось. Хіба таким чином можна наздогнати, Рафлес? Йосипе, де ти є? Гей, Йосипе, ти тут? Здається, хтось шукає когось, чиє ім'я Йосип.
Йосипе! Йосипе! Привіт! А? Ви не бачили нашого брата Йосипа? Ми не знаємо твого брата. Ох, він настільки вищий за мене і старший. Ми бачили, він схожий на тебе. Справді, де? Це поблизу? На пшеничному полі, я пам'ятаю. І це безперечно був ваш брат. Але це було давненько. Між іншим, ви не бачили волохате маленьке цуценя на ім'я Рафлес? Що, то різновид собаки? Ага. Ні, ми тут цуценя не бачили. Вибачте, нам треба йти. Ми повинні знайти нашого брата. Чекайте! Я чув, що в Єгипті фараон має найрізноманітніших тварин у домі. Чому б вам не пошукати там? Бувайте! Пошукаємо! Єгипет – це далеко! Хоч би як було далеко, я хочу вирушити туди, якщо зможу знайти там Рафлес! Гаразд! Готуйся! Вирушаємо! Уху! Привіт, фани суперкниги! Я знаю, що вам сподобається! Це новий додаток «Суперкнига». У ньому повно інтерактивних ігор. І, звичайно, серії мультфільмів «Суперкнига», які можна подивитись безкоштовно. У додатку є цікаві щоденні читання та відповіді на біблійні питання. Плюс всій сім'ї сподобається просте викладення Біблії. Ви можете створити власних персонажів «Суперкниги». Та-дам! Мені час повертатися до пригод. До зустрічі! Отже, додаток «Суперкнига» завантажуй безкоштовно з App Store, Google Play і Amazon.